В мене накопичилось дуже багато болю у зв'язку з новинами і з тим, що моє місто бомблять. Тому я просто почала писати, як я зазвичай це роблю, і мені це давало трошки спокою. Так київська художниця Наталя Вітасова пригадує, як почала писати картини про війну. Дівчина каже, ідеї для полотен приходили, коли вона гортала стрічку новин. Для мене з усієї цієї серії найпотужнішою є саме ця робота. Вона називається «Мирні жителі Бучі». Для мене подія, яка сталася в Бучі, цей геноцид, він був психологічно найбільш важкою новиною за весь час війни. Художниця розповідає, на написання картини витрачає від декількох годин до двох днів. Для цього використовує олійні фарби. Художниця каже, хоче, щоб картини побачили не тільки в Україні, а й за кордоном. Мені пропонують зробити виставку у передмісті Франції. Мені написала якась стартаперша. Вона хоче зробити свою першу виставку, а я не проти. Це буде доволі важко, тому що зараз департаменти культури не працюють майже. Або працюють в скороченому режимі, але я думаю, що в нас все вийде. І я повезу картини найближчим часом. У галереї на Пошті виставка триватиме 2 тижні, каже менеджерка цієї галереї Марічка Юрчак. Наш проект є відкритим і безкоштовним. Чи на відкриття, чи в будь-який інший день приходити можна вільно. Тому що ми працюємо також, як і укриття під час повітряних тривог. Просто до нас люди приходять ховатися. А так будуть мати змогу ще й наблизитись до сучасного українського мистецтва, познайомитися з Натою Левітасовою. Леся Продоус, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.